Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Наразі говоримо про таке. У парку імені Писаржевського встановлюють паркан. Для чого та взагалі про тему вандалізму в зонах рекреації Дніпра говоримо прямо зараз з Олексієм Теслею, директором КП «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Пане Олексію, вітаю вас. Ну що ж, почнемо з паркану, так? Так, доброго дня. Усі присутні. Хочете сказати, що огорожа скверів і парків – це є вже європейська тенденція. І для Дніпра це нове, і ми сьогодні стараємося йти в ногу з Європою і устанавливати різноманітні декоративні паркани. Це не просто паркан, а декоративний паркан, який, в свою чергу, є елементом захисту скверів та парків та зелених зон від, в першу чергу, вандалізму, тому що багато людей в нашому місті, які, от можу привести приклад, ми висаджуємо однорічні насадження, а потім десь через метрів 30-40 бабушка або дідушка, наші люди похилого віку, беруть і продають їх. І тому є така тенденція, і ми вирішили, що на сьогодні необхідно огороджувати ті зелені зони, в яких проводиться реконструкція, для того, щоб оцей вандалізм вже пропадав. А також багато людей свої машини паркують прямо на зелені зони. Якщо ми можемо привести приклад, у нас є парк «Зелений гай», там є стела, і біля цієї стели ми висаджували дуже гарні багаторічні насадження. А люди зимою машинами прямо паркувалися, і це є недобре. Ми вкладаємо гроші містян, а люди це, можна так сказати, портять. Тому от парк Писаржевського – це перший парк, в якому було вирішено встановити декоративний паркан з боку поля. І я вважаю, що це буде дуже гарним прикладом для наступних реконструкцій парку. Як відпочивальники реагують на таку ініціативу? Як сказати, одні в плюсі, другі в мінусі. Хочеться сказати, що це в першу чергу їхня безпека, тому що люди, які там відпочивають, там у нас гарний газон, на якому можна прийти з покривалом, присісти і провести якийсь час, почитати книжку. А тут люди ходять крізь тебе або машини паркують. Тому я думаю, що це буде позитивним рішенням. Якщо говорити загалом про вандалізм у місті Дніпрі, в парках, зонах рекреації, як діють вандали, що ламають найбільше? Можна сказати, що вандалізм в парках можна поділити на два таких, це побутовий та ековандалізм. Якщо ми кажемо про ековандалізм, то від цього страждає в першу чергу наша частина парку, де ми відпочиваємо. Тобто це іменно рекреаційна зона. Там, починаючи від розведення багаття, тобто люди приходять на пікнік, от в парк «Зелений гай», і в нижній частині на усі свята роблять такі, будемо так казати, мангали з цегли і палять. Але в парках і скверах дуже заборонено це робити, хоча у нас на сьогоднішній день є і зона відпочинку для цього спеціально сформована. Але ж люди все рівно приходять і це роблять. І це шкодить, в першу чергу, нашому місту, нашим паркам і насадженням зеленим, які там ростуть. Тому що там є у нас дуже цікаві тюльпани, які дикоростущі, і є проліски, і це все вигорає, це все нарушає екосистему. І можна сказати, що коли люди приносять своє сміття в парки і сквери, там, де нема охорони, і викидають це, роблять свалку. Ми теж з цим боремось на сьогоднішній день, встановлюємо і ті ж самі паркани декоративні, і у нас є охорона в парку, і у нас є
камери спостереження, які надають нам можливість людей якось вже стримувати цього. В парку «Зелений гай» за першу половину 2021 року вандалами нанесено збитків на суму 104 тисячі гривень. В парку Пісаржевського – 22 тисячі гривень. В парку Володі Дубініна – 26 тисяч гривень. Загалом на 152 тисячі гривень в цьому році, можна так сказати, було нанесено вандалізм. Це що? Це і ламають лавочки, це і розписують їх різноманітними негарними муралами. Це і викопують багаторічні насадження. Ну от це от все наносить дуже великий шкоду наносить нашим зеленим зонам. А також ми ж вивозимо це сміття, тож також тратимо гроші на те, щоб вивезти це все. Це дополнительно йде до нашого бюджету. Хочу говорити про заходи безпеки, так, антивандалізму. Так, да. Ну я вже казав, що в наших парках на сьогоднішній день є охорона, яка за цим спостерігає. Ми після кожної реконструкції, кожної зони в парках встановлюємо камери відеоспостереження, які підключаються до ситуативного міста, і ми можемо в онлайн-режимі бачити, і я от можу, як директор комунального підприємства, бачити, що проїздить в парку. Також і робітники нашого підприємства, які працюють в зелених зонах, вони також всі робочий час роблять все для того, щоб люди не ламали, не викапували, не несли сміття. Чи ловили вандалів? Дивіться, так було у нас в прошлому році, наша охорона зловила двох хуліганів, які на підпитку видірнули світлодіодну, у нас така гарна була фігура Сакура, визвали поліцію і це діло передали поліції. Повністю. Нам шкоду оплатили, тому це питання було таке. Ось така ситуація. Я так розумію, вандалізм зазвичай він вночі, так, відбувається? Ви знаєте, так, в темне время суток, коли люди, можна сказати, думають, що ніхто за цим не дивиться, от тоді, да, ну, наша охорона і на наші камери надають нам уже можливість це якось восприяти на це дійство. Якщо говорити за день, наприклад, ті ж самі, ну я зараз кажу про дрібний такий, так, вандалізм, це, наприклад, діти описують гірки, так, лавочки, діти, за якими, власне, спостерігають матусі. То що робити з таким дрібним дитячим вандалізмом? Ну, дивіться, в першу чергу це воспитання наших, виховання наших дітей, тому що є багато прикладів, коли матуся сидить, гуляє з дитиною в парку, в телефоні, там, в соціальних сітях, а дитина на скейті пригає по мраморним або гранітним сходом, або сидить і описує маркером щось. Наші робітники, ми підходять і кажуть, що це неправильно, де твоя матуся, давай її сюди. Також і охоронці парку це роблять. Ну, це все ж залежить від нашого воспитання. Чи є, наприклад, такі дитячі елементи, лавочка, знову ж таки, гірки і так далі, ну, на ігрових майданчиках, які, наприклад, виходять з ладу, бо в них там термін вже закінчився. Як не сплутати вандалізм з тим, що просто зламалося, бо вже роки? Ну, дивіться, по-перше, експлуатація кожного об'єкту, він розрахований на определений час. Тому ми за цим слідкуємо, у нас є фахівці, які слідкують за цим. І якщо воно виходить з ладу, ми це бачимо, що воно виходить з ладу, ми це ремонтуємо. А якщо ми бачимо, що це зламано за допомогою людей, будемо так казати, то тоді ми стараємося, щоб люди компенсували вартість робіт, які у нас зламали вони.
Тож хочеться трохи не по темі спитати, це такий ще дрібніший собачий, так, або навіть котячий вандалізм. Зараз в нас вже ситуація краща, вже більш відповідальні, так, господарі стали зі своїми улюбленцями. Але часто ми, на жаль, бачимо, як людина, містянин, так, гуляє собакою. Собака робить свої справи, залишаючи фекалії в парках. А потім, знову ж таки, там гуляють на цих зелених зонах матусі з дітьми. Часто ми бачимо навесні такі підсніжники. Да. Як у ваших парках з цього приводу? Їх прибирають або ж є спеціальні? Дивіться, на сьогоднішній день, іменно в парку Пісаржевська, у нас встановлені спеціальні такі контейнери, де можна підійти, взяти кульочок і прибрати за своїм питомцем. Але ж це таке ж на сьогоднішній день питання до вихованості самих власників собак або котів. Тому є вже тенденція того, що люди у нас збираються і викидують. Але все одно є такі люди, які бачать, що на цій ділянці от гуляють матусі з дітлахами, або там прийшли молоді люди, розкрили своє покривало і віддихають, а нічого не роблять. Ми також робимо замічання людям. Ну що ж, давайте підсумуємо. Я думаю, що можна підсумувати зверненням до містян взагалі з теми вандалізму, щоб вони не псували майно, яке в них є, власне, міське, там майже біля двору, часто там біля будинків сквер. Тобто він замість дитячого майданчику. Зверніться, будь ласка, до містян. Шановні містяни, дуже прошу вас не портити майно, яке встановлюється за бюджетні кошти. Це за ваші кошти встановлюють ці елементи благоустрою, ці дитячі майданчики, ці лавочки. Тому прохання до вас, щоб ви дуже чемно відносилися до того, що роблять міські служби. Дякую вам, що сьогодні були з нами. Я гадаю, що в наших гостях сьогодні був Олексій Тесля, директор комунального підприємства «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Говорили про вандалізм в парках та скверах Дніпра і безпосередньо про встановлення парканів в парках, що є ознакою, як ви сказали, європейської тенденції. Також я хочу нагадати, що наш інформаційний центр телеканалу «Відкритий» працює за умовами червоної зони карантину. А саме, щоб до нас завітати, спікер ви чи експерт, або ж ви журналіст, ви маєте дотримуватися правил, а саме мати при собі сертифікат про завершення курсу ковід-вакцинації, негативний ПЛР-тест, зроблений не раніше, ніж 72 години, або ж експрес-тест на визначення антигена, зроблений не раніше, ніж за 72 години, або ж довідку про одужання від COVID-19 з порталу «Дія». Один з цих документів ви маєте мати при собі. Також просимо дотримуватися карантинних заходів, дистанція, маски, санітайзер, встановлений при вході в прес-центр. За додаткову інформацію звертайтеся до мене, Анна Храбанчук. Дякуємо, що були з нами, і чекаємо вас на відкритому.